на вторую... Каждая, вот каждая... Мелега, мелега, нати... Хто любив, хто топив сам за себе, в цьому лего де я, ти, він, вона. В цьому лего де я, ти, він, вона. Прямо з місця подій. Ось наша локація, яку ми зараз будуємо. А ось і Джо. Я майже готовий до зйомок. Я вам покажу наші гітари, які плануються попасти в кадр в новий кліп. На цих гітарах яка краще буде? Вот я должен так же ходить. Окей. Разрывай. А ты там привет?